Да. Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір у Києві, вкотре звучить сирена. Ми спустилися у бомбосховище. Якщо ви теж у Києві або теж чуєте сигнал сирени, спускайтесь в укриття, робіть те саме. Інформаційний марафон, який проводять провідні медіагрупи країни, триває. Ми працюємо, аби ви знали всю правду про напад російських варварів на Україну. Прогресу щодо перемир'я поки немає. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба після зустрічі із главою МЗС Росії Сергієм Лавровим. Переговори проходили у турецькій Анталії. Це перша зустріч на рівні міністрів закордонних справ України та Росії після початку війни. Перед зустрічю очільник МЗС Туреччини окремо провів перемовини з Дмитром Кулебою і з Сергієм Лавровим. Кулеба окреслив три теми для обговорення: припинення вогню, звільнення українських територій та подолання гуманітарних катастроф, які створила російська армія. Лавров напередодні озвучив вимоги російської сторони: визнання окупованого Криму частиною Росії, визнання фейкових ЛДНР в кордонах Донецької та Луганської областей та демілітаризація України. Після півторагодинної зустрічі Кулеба розповів, вони були важкими. Сторони поки не змогли досягти рішення щодо припинення вогню. Сьогодні я почув, що припинення вогню прив'язане Російською Федерацією до виконання вимог, висунутих президентом Путіним на адресу України. І у зв'язку з цим я хочу підтвердити ще раз, що Україна не здалася, не здається і не здасться. Ми шукаємо дипломатичні рішення, але поки їх немає, ми будемо самовіддано, жертвуючи собою, захищати нашу землю, наших людей від російської агресії. Ще одним завданням, із яким наш міністр приїхав на переговори, організація гуманітарного коридору до Маріуполя та режим добової тиші, аби задовольнити потреби містян, які перебувають в оточенні російських військ. Дмитро Кулеба каже, сподівається, що з цього питання Лавров проведе комунікацію і зелений коридор таки запрацює. Головний український дипломат висловив намір продовжувати діалог, якщо російська сторона буде готова до широкої розмови і відмовиться від ультимативних вимог. Просто зараз російські загарбники бомблять Маріуполь. Ворог прицільно скидає бомби по автошляхах, які прописані маршрутами евакуаційних колон. Російські військові продовжують атакувати мирне населення. Щойно отримали інформацію від наших кореспондентів про влучання в корпус Приазовського державного технічного університету в центрі міста, а також бомбардування драматичного театру. Нагадаю, вчора ворог бомбардував пологовий будинок у Маріуполі. У цей час там були діти, породіллі й лікарі. Загинули троє дітей, і серед них немовля, дівчинка. 17 постраждали. Я уверен, що наступить то время, коли всі ці люди будуть сидіти на скам'ї підсудимих в Гаагі. Це воєнне преступлення буде наказано. Эти люди все будут гореть в аду. Я в этом даже не сомневаюсь. Но нам сегодня нужна помощь. Запоріжжя вивозить своїх з-під тимчасової окупації, а ті, хто лишається, чинить їй спротив. Напередодні з Енергодара вдалося евакуювати кількасот містян. Тим часом на захоплених територіях. Рашисти вже вдаються до репресій, викрадають людей. Та у містах, які поки що контролюють чужинці, не вщухають масові протести. До Запоріжжя із захопленого терористами Енергодару зеленим коридором вдалося вирватися більш як 600 людей. Здебільшого це жінки та діти. Ось дядя фотографує, поможе.
Більше десятка автобусів Червоного Хреста та сотня приватних легковиків з Енергодара та Васильівки прибули до логістичного гуманітарного хабу напередодні увечері. Надалі утікачів від фашизму тимчасово поселятимуть у Запоріжжі або, за їхнім бажанням, доправлятимуть евакуаційними потягами на захід. Сьогодні, як повідомив енергодарський мер, у захопленому місті, що вийшло на протест, очікують гуманітарний вантаж, який окупанти вчора туди не пропустили. Сьогодні очікуємо гуманітарний коридор з продовольчою продукцією та з ліками. У Мелітополі активісти повідомляють про викрадення рашистами одного з місцевих мешканців. Чоловіка окупанти увезли бозна куди, по тому як почули в його автівці патріотичну пісню. Только что получила информацию, что оккупанты арестовали мелитопольца, который поддерживает независимость Украины, за то, что из колонок его автомобиля звучала песня «Байрактар». Ответственность за его безопасность лежит на оккупантах. Тим не менш, Мелітополь, як і інші окуповані міста, чинить моральний спротив нацистам. Люди щодня виходять на протестні мітинги попри небезпеку репресій з боку озброєних карателів. Це Токмак. А це Бердянськ, де містяни так само закликають фашистів рушати додому, допоки ті живі. Зночі у Броварах, що на Київщині, тривають бої. Цієї доби українська армія підбила щонайменше 5 танків російських військ. Розгромили й левову частку загарбників батальйонно-тактичної групи 6-го танкового полку танкової дивізії окупантів. Українські захисники знищили командира російського полку, полковника Захарова. Загарбники змушені були відступити і зараз обороняються з останніх сил. Ось один із руських вояків звітує командиру про результати так званої визвольної операції в Броварах. Шостий полк поки не можу доложити, поки збираю. Дуже багато потерь. Ждали. Голова колони попала в засаду. Командир полка погиб. По остальним розбираюсь. На Харківщині українські оборонці вже котрий день поспіль йдуть в контрнаступ у кількох напрямках одночасно. Ворог деморалізований і тому вдається до атак з неба. Лише за ніч обласний центр Харків окупанти обстріляли 30 разів. Артилерія, міномети та реактивні системи залпового вогню гатили по околицях і близько 10-ї вечора завдали удару з важкої системи залпового вогню «Смерч» посеред містю. Пошкодило купол нового торгівельного центру, після чого стався обвал. Рятувальники відночі працюють на місці. Постраждали також сусідні будинки. Близько 5-ї ранку окупанти вже вкотре обстріляли Салтівку. Пошкоджено газогін. Третина містян залишилися без газу. Грьобаний ваш русский мир. Я очень добрый и лояльный человек, но я желаю вам пережить это же. Боже, нету моей больше квартиры, нету больше дома. Нету. У селищі Слобожанське внаслідок обстрілу загинули двоє жінок та двоє дітей. Їх діставали з-під завалів. Критичною лишається ситуація у деяких райцентрах області. Евакуація з міста Ізюма на межі Харківщини та Донеччини фактично була зірвана. Місто частково окуповане. До райцентру прибули 40 автобусів, які мали евакуювати понад 1500 мешканців, але виїхати звідти змогли тільки 250. Замість зеленого коридору евакуації жителів міста Ізюма, які зараз вже знаходяться на грані гуманітарної катастрофи, без їжі, води, тепла, світла, зв'язку, російські окупанти продовжують обстріл в місті, не дають можливість людей евакуювати. Унічтожають повністю город. Ні світла, ні газу, ні води. Ми в нашу армію віримо і думаємо, що перемога буде на нашій стороні. Сьогодні мешканців Ізюма знову намагатимуться евакуювати.
У самому Харкові ранок знову почався з сирен повітряної тривоги. Загалом, станом на вечір 9 березня на Харківщині загинули 282 людини. Житель Дніпра спалив російський паспорт, бо не хоче мати стосунку до країни-агресорки. 52-річний чоловік зробив це прямісінько у середмісті, на площі Героїв Майдану. Василь Василишин народився в Республіці Комі, але вже 26 років живе в Україні. Працює у Дніпрі водієм на комунальному підприємстві. Увесь цей час чоловік жив із посвідкою на проживання, яка дає право на працевлаштування. Та каже, відколи Росія розпочала війну в Україні, більше не зміг тримати в руках паспорт з двоголовим орлом. Ба більше, документ ворога заважав чоловікові записатися до тероборони. Если бы меня взяли какую-то, я не знаю, как бы помогать городу Украине защищать эту страну, я бы пошел. Но у меня российский паспорт. Меня никто не ущемлял, никогда, боже. Мне никто не сказал, что я москаль или еще что-нибудь. Ну, я был на Западной Украине очень часто. У меня вообще Харьков чуть не родной город. Я когда увижу, что с ним происходит, у меня слезы текут. Ну реально, что он творит? Это фашист. Василь каже, коли вирішив позбутися ворожого документа, діти та онуки його підтримали. І за допомогою запалювальної суміші та запальнички паспорт був знищений. Я не хочу бути гражданином цієї країни, країни-агресора, яка напала на Україну, яка бомбить мирні міста, вбиває мирних людей, яка бомбить лікарні. І слава Україні! В Одесі люди плетуть сітки, виготовляють металеві протитанкові їжаки, збирають гуманітарну допомогу армії та масово вступають до тероборони. Війна неабияк згуртувала одеситів. Містяни між сигналами тривоги, що стабільно лунають по 3-4 рази на день, проходять бойовий вишкіл та вчаться надавати першу домедичну допомогу. Як місто та область готуються зустрічати ворога? Дивіться. Защищать нашу Одессу, Украину и наших родных и близких. Вот. Поэтому я и вступил к ребятам в группу. Віталій Узун до війни працював дизайнером одягу. Після вторгнення російських окупантів на територію України вирішив покинути улюблену справу та вступив до тероборони. Мені потрібно буде пройти определенну спецпідготовку, щоб я розумів, как работает Калашников. Я, в принципе, с ним знаком, но это было давно, и это не помешает вновь возобновить данный процесс, чтобы быть, как говорится, вооружен, значит, как-то защищен. Нині Віталій разом із іншими одеситами проходить підготовку. Зокрема, вчиться розбирати завали та надавати першу домедичну допомогу. Також у нас формуються групи, які обучаються з МЧСниками о тому, як правильно разгребать завалы, искать людей. У нас есть уже группы медиков организованные, которых можно уже сажать на машины экстренной скорой до врачебной там, помощи, чтобы они оказывали первую помощь и вывозили цих ранених. Війна неабияк згуртувала одеситів. Жінки плетуть маскувальні сітки, будівельні майданчики перетворилися на майстерні з виготовлення металевих протитанкових їжаків. Волонтери збирають для військових їжу, паливо, предмети гігієни та медикаменти. Ви знаєте, от більше всього просять обезболювачого. Нам не вистачає, мені кажеться, мало систем для катерів. Ти ж готов, я точно знаю, що мало. Допомагають і закордонні партнери. Напередодні до Одеси прибула гуманітарна допомога з Румунії, Польщі та Іспанії. 6 вагонів із засобами гігієни, одягом та медикаментами сьогодні вже поїхала на Миколаївщину. Тільки сьогодні гуманітарним штабом прийнято більше 100 тонн грузу. А также порядка 150 тонн уже в дороге от различных иностранных доноров. Напоминаю, мы организовали гуманитарный коридор через территорию Румынии. Нині в Одесі спокійно, лише час від часу лунають сигнали повітряної тривоги. Та в обласній військовій адміністрації кажуть, нехтувати попередженнями та укриттями не варто. Адже підступність та жорстокість рашистів вже призвела до великої кількості жертв серед мирного населення.
Наш інформаційний марафон продовжується. Ми далі збираємо для вас нові дані, а далі час мого колеги Віктора, Вадима Карп'яка. Вадиме, будь ласка, продовжуйте. Стало це символічно, що ти назвав мене Віктор.